Завод гранульованого комбікорму на 2 тонни за годину. Це результат понад 11 років праці, удосконалень та помилок. Зусилля нашої команди конструкторів, технологів, станочників та всього колективу «Артмаш» об'єдналися в цьому комбікормовому заводі. Ми проєктували його як максимально автоматизований, максимально швидкий, з мінімальним впливом людського фактору. Давайте розглянемо, з чого складається завод. Почнемо з накопичувальних бункерів під зернову групу та шроти і 2 невеликих бункерів для преміксів. Кожен забезпечений шнеком для швидкого вивантаження. Компоненти в потрібних кількостях потрапляють в накопичувальний бункер з тензодатчиками, розрахований на 1,5 тонни суміші. Ці інгредієнти потім надходять у молотковий млин з продуктивністю 9 тонн за годину. Потрібна маса завантажується шнеком у 3-кубовий змішувач, який вимішує 1,5 тонни комбікорму. Система впроскування олії подає в змішувач рідкі інгредієнти. Нова версія без проблем працює з фусами та рідинами з осадом. Подрібнена, змішана, повністю підготовлена маса вивантажується у шнек дозованої подачі на 4 кубічні метри. Звідси комбікорм направляється на 2 гранулятори з конічними роликами потужністю 37 кВт. Ролики не потребують обслуговування та нагляду. Кожен гранулятор виробляє по тоні комбікорму за годину. Гаряча гранула подається на маленький шкребковий транспортер і далі спрямовується через норію в охолоджувач продуктивністю 2 тонни на годину. Автоматична система охолодження була покращена. Ми повністю прибрали аспіраційні мішки та встановили великий циклон зі шлюзовим затвором. Тепер мікрочастинки пилу потрапляють на вібраційний стіл, а потім автоматично транспортуються назад у шнек дозованої подачі для повторної грануляції. Охолоджені гранули транспортер переміщує на вібраційний стіл-просіювач. Далі гранули можна відправити, наприклад, у біг-бег, на автомобіль або на ваговий дозатор для подальшого фасування. Уся крихта, яка збирається з вібраційного столу, транспортується гнучким шнеком-транспортером назад у шнек дозованої подачі для повторної грануляції. Завод сертифікований за стандартами безпеки Європейського Союзу. «Артмаш» забезпечує обслуговування, необхідні комплектуючі та сервіс для запуску і роботи цього заводу. Будь ласка, звертайтеся, і ми надамо вам усю необхідну інформацію. Бережіть себе, дякуємо за увагу!